Київводоканал вперше показав широкому загалу секретну помпову станцію. Після аварії на Чорнобильській АЕС її на швидкоруч спорудили під Києвом, щоб качати для столиці незаражену радіацією воду з Дніпра, а чисто із сусідньої Десни. Станція «Роса-300» плавуча, 86-го не мала аналогів у світі і вмикається раз на 24 роки. Чому, знає Станіслав Фещенко. На баржу веде хиткий місточок, під ним вужа чи кубла. Водоканал просить не називати місцини, хто знає, що спаде на думку терористам. Про помпову станцію до сьогодні знали хіба що жителі сусіднього села. Ось цей механізм випомповує воду із затоки. 300 тисяч кубометрів на добу. 12 робітників уже 27 років тримають обладнання в готовності. Увімкнення лише тренувальні. Але за потреби напоїти столицю можна за кілька годин. Від 4, 6, 8 годин треба. Тут можна швидше це все включити, але треба промити водоводи. Це все час уходить. І вже чисту воду подати іменно в водозабірні споруди. Коли вибухнув Чорнобиль, Віталій Копичевський постачав матеріали на будівництво станції. У воді Дніпра був йод. Партія дала завдання качати чисту воду з іншої річки – Десни. Трохи погарячкувала, каже головний інженер. Йод розчинився швидко і вже не був таким страшним. Рішення, коли приймалося, воно дійсно було і на емоціях. Щоби швидше, щоби краще, щоби не відчув ніхто на собі ніяких загроз для життя. Утім, плавуча станція таки знадобилася. Після Чорнобиля цю станцію вмикали лише один раз. 2010 року, коли на Київському водосховищі під Кригою задихнулася риба, вода настільки смерділа, що треба було знову подавати воду з Десни, щоб третині Києва, мільйону людей, було щоб пити. Унікальна споруда на баржі – частина Київводоканалу. Навколо тихо і затишно, але будь-якої миті вона може задвихтіти і наполохати тутешніх вужів, як бойова питна зброя. Станіслав Фещенко, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.